Добрий день, шановні глядачі, ми з України продовжуємо далі грати в гру Call of Arms RTS-стратегія, в котрі можна від першої, другої, третьої особи керувати своїми юнітами і виконувати військові завдання. Це в нас друга серія, максимальна складність хардкор, кампанія германська, місія «Сутичка біля Нарва». Ми пройшли через болотце. Займаємо зараз ось тут таку невелику висоту. Наше завдання пройти сюди і забрати секретні якісь, ні, стратегічні документи. Ось тут вони знаходяться. Ну подивимося. Нам зараз завадить ось тут знаходиться така невелика кількість ворогів в окопах, котрих нам потрібно буде вибити. Яка в мене думка? Думка в мене така. Беремо зараз цього снайпера і трохи змінюємо позицію. Поки що так. Так, давайте. Від першої особи і поїхали. Як тільки почую постріли, можна буде його... Ага. А де він? А де він? Я його бачу чи ні? А давайте спробую. Ні, умовно він його чогось не бачить. А ось так? О, бачить. О, молодець, слухай. Так, оце протитанкове. Можеш прибрати? А то він нам заважає, щоб ми далі. Коротше, стрельнути я можу, але... Зрозумів. Але нічого не відбудеться. Вау! Тобто, умовно, він нас звідси бачить. Просто він може з одного пострілу нас перебрати. Це не є добре. Давай я отак спробую. Ага, де ти там? Ага, там біля нього ще хтось. Ану, спробую на коліно і... Давай, вилазь. Давай, я вже прицілився. Є, зняв. Мені пощастило, що він в мене не влучив. Так, давай трохи туди. Снайперську гвинтівку перезаряди. Я так розумію, ото... Оу, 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 де це? Де це я його бачу на мінімапі? Де? А, серйозно, тут ще є? І що, ти бачиш його? Якщо бачиш, давай! Ану. Отступаємо! Так, мінус один, а ось того. І того ти бачиш. Це добре. Нормально, мені подобається. Снайперська гвинтівка, це просто щось неймовірне. Так. Воу. Я розумію, що в тебе дуже багато хітпойнтів. Давай, напевно, зараз полікуємось. Він, до речі, зараз під прикриттям ППО. Якщо хтось на нього вийде, то ППО відпрацює. Тому тут нічого страшного такого немає. Питання тільки, як прибрати отих... Слухай, вони зараз відволіклись на цього снайпера. Може, зараз я другим спробую відпрацювати? Ану, поки вони на нього не дивляться. Оп, ану, поїхали. Там ще з Панцерфаусом знаходиться один ворог. Тобто він умовно може цей, якого, вбити мою техніку одним пострілом. Вау. Це ти кого бачиш? Вибачаюсь. Ага. Умовно цих? А я не розумію.
Якщо ти ось так. А, я не бачу. А якщо прицілитися? Не. А мене бачать. Зараз спробую. О, зняв. Нічого собі. Хто б міг подумати? Так. Воу. Там по ньому хтось лупить. Десь звідси. Ой-ой-ой. Тихо. Давай на ППО. На ППО. Лізь. Полікуватися ти не можеш. А що можна поруч? Подивитися, може в когось є бинти? Давай подивимось. Ось тут. Вже налупашили стільки і все одно хтось... Та є. Так, є, є. А, зачекай. Треба було... Де ти там? Давай. І ось так. Добре, тепер дивись. Полікуйся. Угу. Добре. Поруч біля тебе десь хтось ще був. Угу. Ну, я думаю, цього поки буде достатньо. Це я вже пішов на відстань, де в мене немає прикриття. А він когось вже бачить. І там ще щось. А що тут? Не розумію. А, тут у нас... Нічого собі сховався, я навіть не побачу. Тобто, умовно, він може виїхати. Так, а тут хто? Знову протитанкові! І панцер... Так, давай спробуй цього прибрати. Бачиш його? Постріл. Так, давай. Давай. Ну давай. Все. Прибрали. Так, той драндолет, я не знаю, що з ним робити. Можна спробувати прострелити скрізь паркан, але... Я не знаю, чим це може все закінчитися. Давай отак спробую. Якщо ось так. Цікаво просто. Невже ти через паркан не прострілюєш? А кулеметника? Ні. Не хоче. Цікаво тепер подивитися, хто в мене ось тут лупив. Ти бачиш, виходить, мені дали дві автівки. І якщо б я їм поїхав, бо їх би просто розбили б. Тому що протитанкових гвинтівок в них як лайна. Просто якась неймовірна кількість.
дуже далеко поліз. Дуже далеко поліз мене. О, слухай, я звідси їх можу побачити. Ано. А ось так. Бодрязко. Давай, прострелити. Ну. О, оце я розумію. Серйозно, живий? А цього? А ну давай, ну, простріль. Дякую. Так як так? Нам здесь врач нужен. Та добити його. Що він лікується? Ну давай. Кажіться все. Все. Мене питання, а в чому вони там такому одягнені, що вони з першого пострілу не гинуть? Ага. Так, кажеш, звідси десь ти його бачиш. Питання, де і кого? Так він сидить, як ти його можеш бачити? У мене питання. Чи кого ти бачиш тут? По типу цей чи що? А ну давай на свій розсуд. Якщо. Не хочеться ризикувати. Нехай, напевно, він поки тут залишиться. Десь у мене тут є офіцер. Ось він. Пішли офіцером. Так, ми ж там вже дуже багато кого перебили. У мене ще одне питання. Таке дуже-предуже величезне. По брифінгу було, коли ми заберемо ці документи, буде... Вони будуть наступати, і ми будемо наступати. Тобто зустрічний наступ, контрнаступ. Я так розумію. А може зробити так, щоб ми якомога більше тут вбили ворогів? Я ще думаю. А? Тобто вб'ємо більше ворогів, буде краще. Це так, думка просто. Ага, ну все, ось я можу забрати ці документи. Так, давай не будемо поспішати. Мені просто цікаво. Мені просто цікаво, не будемо поспішати. Зараз я ось сюди. Вийду, ось так. І подивлюся навколо. О! Так, і що тут у нас? Так, зачекай. Ага, тут гармата, а тут я бачу... Ох-ох-ох-ох-ох-ох. А тут у нас... СУ-122. Не знаю, я розумію, що я можу зараз дурницю зробити. Так, тут забезпечення. Але прибрати гармату і СУ-122 забрати собі. І коли буде йти контрнаступ, цю СУ-122 використати. Навіть не знаю. Слухай, а ти можеш де-небудь... А не туди, вище. До речі, гармата.
Це ж ми поки що нікого не втратили, гармата. У мене тут ще невеликий підрозділ. Ось тут є гармата, яку я ще поки не використовую. Ну, умовно. Я так розумію, коли піде цей контрнаступ. Ну, це так, догадки. Тож, скоріш всього, вони будуть йти звідусіль. Ось це, я думав, що це якась вода, а це просто болоце, і вони можуть навіть через болоце піти. Давай подивимось. Тут гармата. Ось тут нічого немає. Ось тут можна було б якраз БСУ-122 оцю і поставити. Вона попашила б тут би капець. Так, тут зенитка. Ось тут. Ось тут нічого немає. Давайте спробуємо все ж таки якось. Зараз я подивлюсь, скільки тут потрібно. Тут потрібно четверо. У мене поки двоє. Давай, все одно я її потім буду тягнути. Зараз я подивлюсь, у кого таке щось незначне. Ну ось в тебе. Що там? Ні-ні-ні. Я хотів подивитися, що в тебе за спорядження. О, і в тебе. Все є. А що в мене там ще було? В цій скрині я забув подивитися. Можна зараз глянути. Ну, як завжди. Нічого немає. А тут? Теж нічого немає. Зрозумів. Нічого ніде немає. Так. Гарматка. Бави, напевно, сюди. Інженерів в мене немає, тому... Тебе є там? Ага, є. Тобто... Мішки з піском ти можеш собі зробити. Так. Простріл. Простріл. Де ти можеш зробити? Там позаду тебе щось стоїть? Стоїть гармата. Тобто, умовно, тебе можна... Де тебе можна поставити? Ось кущі. Ось кущі, можна тебе і поставити. Умовно. Давай сюди. Нехай тягнуть. Так. Питання. Як затрофеїти цю СУ? І гармату. О, в них ще забезпечення є. А в мене забезпечення тільки... Отаке. І отаке. І то. Потрібно буде подивитися, куди його завчасно поставити. Чого ти там робиш? Давай зробимо ось так. Я цього на відео ніколи не робив. Так. Це моє збереження. 1, 2. Є. І якщо ми зараз зробимо якусь дурницю, то нічого буде страшного. Так, поїхали. Того. Закопа. Це питаннячко, як? Як собі забрати цей? Я не розумію, він... Чи він так... А ну давай спробую. Серйозно. Тобто він так і був. Добре, ти поки будь тут. Зробимо так. Секретні документи, які там, або що там за документи, не секретні, вони цей, як воно, як в них назва? Стратегічні документи. Одною людиною забираємо і швиденько валимо туди. Я думаю, буде і наступ йти. Зразу, напевно, піде наступ. А чому ні? В цій грі таке все не передбачено, тому що буває. Спробуємо якось наперед все це подумати, як воно буде. Умовно, можна, знаєте, що зробити? Я, напевно, це за лаштунками зроблю. Обшукати всіх. Оцих, котрих в цих.
якого в окопах. Надати кулеметики або зібрати кулеметики. І коли піде наступ, кулеметиками швидше швидко. Хоча біс його знає, як краще зробити. Це таке незрозуміла річ. Так, мені потрібно, щоб ти ось сюди зайшов. І був в мене як очі. Якщо я зараз якесь ППО або ще щось підведу, то СУ його просто розчавить одним пострілом. А що ми умовно можемо зробити? Що у нас є? А ну давай подивимось. У нас є ось така. Яка в тебе гарматка, до речі? 7,5 гарматка. Так, вона недалеко робить постріли, але умовно, вона може пошкодити цей СУ. Ще як пошкодити? У нього скільки? Ну ось, протитанкових у нього 19, я бачу. Фугасів і бронебійних. Вірно, що я думаю? Ано. Ано, да, я подивлюсь. Оце протитанковий, оце бронебійний і фугасний. Все вірно. І тим паче у мене там ще Все, коротше, я знаю, ви постійно мені казали, та пообшукайте там всіх. А подивись, це ж стратегія. Є там один коментатор. Ну давай, зробимо. Я не проти. Це, звісно, дурниця, але чому би і ні. Знаєте, що ми потрібно зробити? Щоб він не робив постріли самостійно. А то він таки зараз може дурниці наробити. Може наробити дурниці. Ну, а чому би ні? Плюс одна гармата і потужний СУ-122 — це дуже файно. Так. Ага. Звідси ти бачиш гармату. Все добре. Ось вона. Якщо ти ось так повернешся, ти навіть і зможеш... Ти навіть зможеш туди постріл зробити, вірно? Що це, до речі, за гармата? Так, він сюди постріл може зробити, навіть трохи далі. Він на 170 постріли робить. Але й вона ж до мене може постріл зробити. Тобто вона зараз на мене не дивиться і все добре. Навіть не знаю, що робити. Коротше, давайте, це буде вперше таке на відео. Давайте спробуємо так зберегтись. Ви ж розумієте, що я вже завдання можу виконати, і буде наступний, як кажуть, етап. Так, зараз я офіцером ще раз подивлюсь, де там СУ. СУ знаходиться трохи позаду, тобто умовно, вона повинна буде відреагувати. Умовно, вона буде відреагувати. Так, ти в небезпеці, я тобі скажу. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити постріл фугасом. Ну так, щоб не зачепити. Потім поїде цей СУ. І ми цю СУ спробуємо спочатку в трак загасити. І потім штучний інтелект
Ну, я так думаю, штучний інтелект буде ремонтувати, намагатися, а ми будемо потихеньку все це діло вибивати. Нам потрібно буде як швиденько це... Ну, давайте, ми збереглись, просто спробуємо. Фугас зарядили. Ось так, біля них залупаш просто. Я хочу подивитися на реакцію. Ось тут. Не в неї, а ось біля них. Де тут? Ось сюди. Постріл! Кудись влучили, але не туди, куди потрібно. Знову не... Є! Нейтралізували. Добре. Нейтралізували і дивись, коротше, цей не відреагував, су. Ой-ой-ой-ой. А ти можеш щось зробити? Ось з оцією. Де вона там? Ну, фугасом нормально. Вмазали. Оце не знаю хто. Давайте в нього... А, там снайпер. Ну, снайпер, давай, ще раз. Щоб я не витрачав. Ну, будь ласка, давай, зніми його. Капець, поїхав цей, су. Чи ні? Ні, стоїть. Не розумію, снайпер прибрав чи ні? Ага, прибрав, ось він біля камінчика. Дуже цікаво. Плюс гармата. Дуже цікаво. Там, до речі, цей димові в нього набої. Так. Що робити? Давай спочатку я зроблю так. Далі. Сюди. Так, далі. Ти хлопче. Ти там. Ні, стоїть. Тепер якимось чином потрібно вмазати посу і забрати його собі. Плюс гармата в нас є. Вмазати посу і забрати собі. Один постріл, що вона може зробити, і мені буде зразу гапойк. Один тільки постріл. Ще в них ми відібрали ППО, яке може рухатися. Так, давай, напевно, ось так. Що ми можемо зробити? По-перше, можна подивитися навколо. Біля гармати хтось тут сидить. Ага, ну нічого. Його може зняти снайпер. Так, тут су. Тут нікого немає. Ну тут два розвитки. Або я спаун з панцером підійду і, коротше, лупану цей в трак. І все. І вона вже нікуди не поїде. А де тут хто є, не розумію. А, ось він. Тому що якщо зараз я зроблю постріл, і щось буде невірне, воно ж просто мене розмаже. Ну, добре. Умовно, поки
Добре. Тепер потрібно наглядати за ним. Цим ділом. Давай зробимо збереження. Угу. Навіщо я це роблю? Я не знаю, навіщо я це роблю, ну чомусь мені просто кортить це зробити. Давай, напевно, сюди їдіть. На невелику підтримку. Я навіть не знаю. Та їдь, напевно, теж сюди. Я потім тебе розверну. А ми зараз підемо. Підіймайся, перезаряджайся. Зараз що-небудь вигадаємо. Я вже навіть скрині не обшуковую, тому що все одно там нічого немає. Так, а тут ми закопів. Ага, вилупашили. Ага, ось там я бачу. Тут ще щось. Я чую двигун. Давай. Ось тут. А що тут може бути? Ось тут. Так, давай, напевно, не поспішати. Що там може ще бути? Зараз вилупаш. Кого ти там бачиш? Ага, цього ти бачиш. Ну, лупаш! Що? Що? Та ти диви, який рухливий. Зараз підійметься, я його зніму. Так, це мене продублював інший. Так, лягай, я хочу подивитися, що там ще. Що там ще? Там якийсь двигун працює, я це чую. Те, що в нас буде гармата для захисту, це дуже добре. Що ще? Що ще? Гармата це краще, ніж куламет. Гармата може зупинити. Ага. Тільки не роби постріли. Я тобі поки. Ух, трясся. А їх-то тут дві. Дві СУ-100? Їх тут дві. Та це неможливо зробити. Якщо це навіть неможливо, ми все одно спробуємо. Так. Ти в мене, напевно, будеш тут як очі, добре? Так, це підрозділ. Ви, напевно, десь сюди йдіть. У вас там і медик. Дві СУ.
Дивіться, та це про... Якщо вони будуть на контрнаступі в мене, тап, вони ж нічого не зроблять. Піхота відпрацьовує. Так, питання тепер. Ти якраз на прострілі стоїш в цій ісу. Вона ось тут, а ти ось тут. Тим паче, диви, в них забезпечення. Ось тут вантажівка одна, вантажівка друга. Де, ось. За ось ці, я кажу. Ну і як бути? Я зараз буду намагатися все це діло робити. Так, ти давай. Ось, в тебе є мішки. Я пам'ятаю, ти можеш це зробити навколо мішками себе. О! Молодець. Так. Тобто, умовно вони... Ну, ось тут я не пройду. Ось тут я не пройду. Вони все тут бачать. Все тут бачать, і тут дуже так... Чи ж СУ можуть потім на мене поїхати. Як в контрнаступ. Ох. Давай, спробуємо. Зараз візьму бронебійний. Один. Протитанк. Під'їду трохи ближче. І спробую йому вмазати в трак. Щоб він зупинився і не міг повернутися в мій бік. І зробити постріл, тому що він зараз зовсім в інший бік дивиться. Спробуємо так, так? Так? Давайте. Давайте спробуємо. Добре? Просто спробуємо, мені цікаво. Так, скільки це мені потрібно під'їхати, по-перше? Воно скаже мені. Ти знаходишся... На відстані зараз 197. Я стріляю на відстань 170. Тобто, умовно, мені зовсім трохи під'їхати потрібно. Ох, не знаю, наскільки це файна думка, ну добре. Ну що, дістаєш? Ну, дістає! Дістає? Дістає. Все, я збереження зроблю. Я не можу, слухайте. Я хочу це зробити. Я розумію, це, що дуже небезпечно, дуже... Але я хочу це зробити. Спробувати. Так, треба якось... Може не в трак вмазати, а ось сюди. Ось сюди я можу його пробити. А якщо він взірветься? А давай сюди спочатку спробую. Ні, так не піде. Ні, так добре, добре, але так не піде. Я не знаю, що то було. Давайте спробуємо, щоб він зміг цей якого. Ну, все. Зачекай, тобто я зараз одним пострілом просто її знищив? Виходить. Бах і все. Так. Ви уж вибачаєте, що я це роблю. Скоріше всього, ви б теж, напевно, це робили. Ну, я хочу просто спробувати. Дуже мене кортить це зробити. Так. Давай. Ще раз. Куди ми там навалювали? Ми вальнули сюди, і йому зразу кабздець був. Давай спробуємо, напевно, в трак вмазати. І що? А він не реагує? Серйозно? Ще? І?
Є. Вдалось. Це було дуже небезпечно, але ми його тепер можемо відремонтувати. Так, фугас. Давай я зараз їх приб'ю, щоб вони... Нормально. І сюди. Вибачайте. Ну я просто не знаю. Я так радію. Так, будь тут. Будь тут. У нас плюс 100. Так. Так, а де там ще? Напевно, де декілька серій розтягнеться все це діло. Це він повернувся, і якщо б я не влучив, був би капець. Там би все, як кажуть. Я вже навіть знаю, де її поставити цю. Слухай, такий маленький, а СУ просто 22 на раз прибиває. Цікавенька техніка. Мені подобається. Треба буде запам'ятати. Так, тепер залишилось ще один СУ-122 забрати, і буде добре. Обшук, напевно, цих всього лутання я, напевно, вже буду за лаштунками робити. Добре? Ви що мене вибачаєте? Так. Так. Ну, тут я нікого не бачу. Тобто, умовно, вони біля того СУ. А він закопаний. Тут забезпечення можна вкрасти. Тут можна все ще завгодно зробити, слухай. Ось тут хто-небудь є? Ось тут нікого немає. Зрозуміло. Тобто, можна умовно рухатися туди безпечно. Давай зробимо так. Це зараз було дуже вдало. Мені сподобалось. Пішли. Ми ж граємо на хардкорі. Челенджів у нас ніяких немає там, щоб без збереження або ще щось. Тому поки будемо так. Давай, напевно, сюди заходь. На всяк випадок. Зараз обійду. А там вже подивлюсь. Давай, десь приблизно ось звідси. Ось так, так. Лягай. Подивимось. Може, умовно, сюди буде снайпера притягти, або ще когось. Щоб він якось, не знаю, якщо чесно. Зараз подивимось. Ну, він тут нічого не бачить. Добре, тоді ось цю місцевість, ось цю, продивись, тому що я зараз сюди піду. Ну, нікого не бачить. Добре. Тоді полізуй. Тоді полізуй. Капець, просто. Радій, як дитина. Скоріш всього, на це гра не була розрахована, тому і була там і гармата, і була там оцей, і СУ.
Так, дуже заблизько біля окопів я. Тут дуже небезпечно. Давай дивитися. Ну. А що, окопи пусті чи що? Єсу! Їх тут три! Ти серйозно? Три, су! Та ну нафіг! Та ти... Коротше, я зрозумів. Я зрозумів, хлопці. Це щось неймовірне. По-перше, дивись, тут нікого в окопах немає. Я не знаю чому, але немає ось тут. З чим це пов'язане? Забезпечення, господи. Може там міни якісь будуть? Та якщо там міни будуть, я за лаштунками все заміную. Капець, просто капець. Слухай, а якщо під... У мене ж є Фаус, це... Як він там, Фаус? Як він назва його? Панзерфаус. Може взад Панзерфауса вмазати і спробувати все це діло відібрати? Щоб не використовувати цей. Коротше, якщо тобі сподобалось, став лайком вподобайку. Якщо хочеш подивитися далі, зможемо чи не зможемо затрофеїти ще СУ-122 і використати їх собі, щоб йти в напад чи в контрнаступ, не знаю. То підписуйся на канал, став дзвіночок. І в наступній серії зустрінемось. До побачення. Гарного тобі настрою.